Друзі, на каналі Іван Пацан, і сьогодні у нас буде невеличка вилазка по Яремче. Собака, закрийся. Ну, у Теха новенька, ще гібрид, ну це повезло. Наступний де? Ясіня, Запоріжжя. Із Білорусі колишній бечешник. Тепер він підійшов нам, і тепер у нас в Україні є 210 УК, 3 штуки у Франківську. Місце ми знайшли. Ну. Повторюю все, що казав Микола. Thank you.
часу рухаємося на наше останнє місце знімати Рахюлю. До джерела, до ДПКР три. Місце зайняли з Миколу. Чекаємо ДПКР три. Біля рибалки. Що ж, друзі, це було відео на каналі Іван Пацан. Всім до зустрічі. Гарних вам вихідних. Па-па. Всім привіт, друзі, ви на каналі Ніколя Юа і с... Чекай, чекай. Ой, чекай. Досміявся, що до шо я, бля.